Вибори скінчилися, отже політики і чиновники знову можуть займатися своєю улюбленою справою – красти. Програма «Гроші» вже з місяць веде розслідування крадіжки у киян золотої землі Труханового острову. Пляж у центрі міста коштує мільйони, тому на узбережжі Дніпра в рекреаційній зоні будуються тільки найбагатші, а їм, як відомо, закон не писаний. Так само, як і прокуратурі, і київському голові Кличку, який вдає себе сліпого і вперто не реагує на звернення журналістів. Можливо, ми просто чогось не знаємо, і зайняти землю в центрі столиці може будь-хто. Рейдерський експеримент програми «Гроші» прямо в центрі Києва. Дивіться далі. Це острів Труханів. Тут десятки кілометрів наших берегів, 450 гектарів нашої землі і десятки комунальних спортивно-здоровчих баз. Але в спритних руках чиновників все це наше надбання вмить перетворюється на приватну власність. Ми повинні розуміти, що якщо сьогодні нам не відповідають ось на такі запити, то вже завтра вони можуть перетворитися ось на такі будинки. І тому програма «Гроші» розставляє крапки над «і», щоб завтра цього не сталося. Труханів острів в небезпеці. Дорогу землю розкрадають прямо під носом у киян. Думаєте, причетні попередники? Ні, його розкрадають сьогодні. Камеру хорошо держиш? Да. Попри закон, землі облюбовують, береги забирають, а ті, хто мали б захищати, нічого не можуть вдіяти. Майже місяць комісія не збирається, тому що просто всі вже зайняті виборами і депутатам вже не цікаво. Ви вперше побачите, хто насмілився плюнути усім киянам в обличчя і привласнити сотні гектарів дорогої землі. Це закрите котеджне містечко на острові, вулиця Труханівська, 40. За планом, спортивно-оздоровча база, по факту тут забрали берег у киян. І навіть рішення суду є, тут написано, договір оренди земельної ділянки закінчився ще в 2009 році. Берег тут не може бути закритим територією. Берег не може бути закритим. Чому ж те, що нашу землю відбирають, а на ній зводять неведені в експлуатацію будинки, не помічають відповідні служби? Але без ваших заяв чиновники впритул не бачать незаконного будівництва. Якщо буде підстава для здійснення позапланового заходу, тобто звернення фізичної або юридичної особи. Цю заяву можна зробити як усно, по телефону вони зобов'язані це прийняти, а також це можна зробити електронною поштою. Звичайно, ми теж написали подібну заяву. Але чи справді це є причиною бездіяльності? Може, відповідь в тому, що територію, згідно документів, взяли в облогу не останні люди в країні. Наприклад, сусідні дві хомки за номером Труханівська, 30, має у власності фірма, яка належить доньці покійного міністра МВС Кравченко Ірині Юріївній. За адресою Труханівська, 40А, має у власності будинок маловідомий банк «Неос». Адмінбудівлю на понад 300 квадратів в 2012 році продавали за аукціону за 2 мільйони гривень. Більша половина акцій банка належить українському мільярдеру Леоніду Юрошеву. Гуляючи по території закритого поселення, ми помітили авто, яке припарковано біля одного з будинків. Воно зареєстроване за екс-міністром охорони здоров'я України в 2002-2005 роках Підаєва Андрія. І присутність медиків в цьому закритому містечку неспроста. Одним із власників ерзац спортивного клубу є такий собі Кузьма Микола Всеволодович. В пресі його охрестили і корупційною рукою Богатирьової, екс-міністра МОЗу і рішалою в цьому міністерстві. Відправляємося шукати знайомі обличчя і на східну частину острова. Ми вже показували, що тут понад 100 гектарів землі роздали співробітникам СБУ, МВС та Альфи. Ще сотні гектарів знаходяться в руках студентів та вчителів. Звичайна школа під Броварами, звичайна вчителька молодших класів Людмила Борисівна має у власності аж 8 гектарів землі на Трухановому. На вас є 8 гектарів землі. На мені? Так. Без поняття. А, ну, навіть не уявляєте, як вони могли так статися, що вони на вас? Ні. Дивний збіг, але Галина Іваненко, колишній директор цієї школи, також має 2 гектари на Трухановому. Ми відшукали і її будинок.
немалий такий для директора середньої сільської школи. Але в реєстрі прав на нерухоме майно значиться, що він зареєстрований на її чоловіка Іваненко Олександра Петровича. Вартість будинку, між іншим, 1 300 000 гривень. Чоловік до 2015 року працював заступником головного броварського прокурора, а його батько Іваненко Петро Петрович був головою Броварської районної державної адміністрації. Нема питань. Більше того, понад 6 ласих гектарів біля берега Десни на Трухановому оформлено на людину, що ховається від правоохоронців – власник Павло Володимирович Чепура. За дивним збігом, нотаріус, що оформлював дорогий будинок на екс-прокурора, має таке ж ім'я і прізвище, що й нотаріус, який оформив землю на розшукуваного. З однією людиною, на яку оформили таку подібну фіктивну угоду, ми поспілкувалися телефоном. Документів була тільки довіреність від мого імені на те, що можуть розпоряджатися ділянкою землі, навіть не прописано якою. Це не тільки я була. Я знаю ще таких двох людей точно. Залишається загадкою виділення понад 100 гектарів землі СБУшникам, МВСникам та альфівцям. За які такі заслуги вони хочуть перетворити недоторканний острів на власне поселення? Це нарушення, за яке можна схлопотати 3 роки. Віктор Глеба, екс-заступник головного архітектора Києва, бачить на цій карті порушення на порушенні. Землю пилили так жадібно, що нарізали навіть сотки, яких не існує в природі. Ділянки повиділяли просто посеред води. Чиновники за гроші вважають, що вони мають право виділяти землі за береговою лінією Дніпра. Тобто Дніпр починається тут, участки лежать в воді. Ми завітали до постійної комісії міськради з питань землекористування. Там, як вже стало звично, будь-які подібні порушення валять на попередників. Дуже отримали ми непросту спадщину, але ми не робимо вигляду, що проблеми немає, не ховаємо голову в пісок. Чому в ділянках, які отримали СБУшники та прокурори, немає дати виділення землі? Виявляється, хазяйновиті силовики соромляться того, що унікальну землю в Трухановському урочищі Чорторий вони отримали цьогоріч. 21.08.2015 року. Це не попередники, не злочинна панда, а це саме, що ні на є, євроінтеграційні революційні лідери. Дерибанять землю. Ми надіслали запит до Держгеокадастру, обравши навмання пару ділянок із запитанням, а чи законно виділені ці ділянки? Ось що нам відповіли. Правовстановлюючі документи, що посвідчують право власності на земельні ділянки вищевказаних осіб, а також землевпорядні документації, в архіві управління відсутні. Як ці землі опинилися на публічній кадастровій карті? Та, власне, і в руках цих людей робота для правоохоронців. Програма «Гроші» провела експеримент. Виїзду іншого чи проїзду на Труханів тут немає. Зараз ми перекриємо і побачимо, як реагуватимуть на це перехожі чи автомобілісти. Один за одним хтось слухняно зупинявся. А ви куди? Я на остров. А до кого? Вигружатися надо. Вигружатися? Біг з перешкодами, кажу. Так. Ага, дякую. Але для більшості людей така нахабна заборона – діла наче червона на бика. Що в чому діло? Приватна територія отут починається. Не приватна, а приватна. Ставлять шлагбаум. Що, вибросить? Ні-ні-ні, не рвіть, не рвіть. Приватна територія, яка приватна? Це з головою нормально? Да. Що ти робиш? І ось дивно, що журналіста ладні розірвати за подібні перегороди, а коли річ доходить до чиновника, всі мовчки проїжджають повз.